Збір кукурудзи у цьому році дав високі показники, як по всій Україні, так і на Пирятинщині. Центральна нитка товариства «Давидівський дар» проводить обмолот кукурудзи. Ми побували на їхньому полі. Товариство «Давидівський дар» посіяно в нас кукурудзи більше 1500 гектарів. Почали з обмолот кукурудзи. В середньому вже обмолочено до 400 гектарів, середній урожай – 130 центнерів із гектара. Я думаю, при тих можливостях автомобілі, комбайни, які в нас є, десь на протязі 10 днів ми завершимо збір урожаю кукурудзи. У нас посіяна ще соя, але соя пізніх сортів, будемо її збирати трошки пізніше. А може паралельно. Так говорив нам керуючий товариства «Давидівський дар» ще в четвер. А вже в п'ятницю, завдяки сонячній погоді, підприємство розпочало збір сої. Середні показники за результатами двох днів – 32 центнери на гектар. Паралельно товариство «Давидівський дар» продовжує збір кукурудзи. Бажаємо підприємству вдалого завершення жнив!